У Житомирі військовослужбовець став батьком-одинаком. У чоловіка померла дружина, а на його плечі лягло виховання 5 дітей. Під час засідання виконкому військовому дали дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації нежитлового приміщення. Це частина адмінбудівлі, де раніше було комунальне підприємство «ВЖРЕП номер 2». Зараз частина приміщення здається управляючій компанії, а частину тепер передали учаснику бойових дій. Бізнес міста запрошують допомогти чоловіку. Надаємо дозвіл громадянину міста Житомира Пилипчуку Руслану, він учасник бойових дій, померла дружина, багатодітна сім'я, 5 дітей, саме молодшому 3 місяці дитині. Да. Це нашого військового інституту, да. Така трагедія, але 5 дітей, і вони фактично знімають квартиру, тому знайшли можливість і тут. Прохання, якщо там до бізнесу, якщо хто хоче допомогти, також можуть допомогти офіцеру з ремонтом, з боку теж щось допоможемо. Тому прошу голосувати. Також у Житомирі 5 військовослужбовців у 2021 році отримали компенсацію на житло. Нині в черзі ще 50 осіб. В державному бюджеті на наступний рік передбачено майже 6 мільярдів на житло для учасників АТО. Це в 5 раз більша сума, ніж була цьогоріч. Це люди віком 23-35 років, співфінансування з місцевого і державного бюджету. З місцевого бюджету 30%, з державного 70%. І до кінця року ми маємо надію, що ми отримаємо ці кошти і спрямуємо людям, щоб вони могли придбати собі житло. На наступний рік дійсно виконана обіцянка там і уряду, і президента. Вони заклали величезну суму в державному бюджеті, якщо не помиляюсь, 5,6 мільярда. Так, практично в 5,5 разів більше, ніж цей рік. І ми хочемо, і плануємо, і будемо працювати на те, щоб всю нашу чергу забезпечити грошову компенсацію. Скільки по цій програмі в черзі? Близько 50 осіб. Близько 50. По всіх 3 постановах. Потрібно відпрацювати і надати всі це для того, щоб дійсно всі родини отримали житло.